Окей. Добре, всім привіт. Ще раз, хто мене не знає, мене звати Михайло Степаняк. Я працюю в компанії Softser на позиції техліда. І сьогодні хотів би з вами поспілкуватись про таку тему, як Continuous Delivery для бази даних. От. Так, наша адженда. Презентація буде поділена на декілька топіків, скажімо так, як завжди. Спочатку розглянемо злі які челенджі, які задачі виникають при роботі з базою даних, і якісь загальні принципи, best practices, які рекомендовано використовувати при роботі з ними. Розглянемо два апроачі для роботи з базою даних, такі проведемо демо, це state-based approach та migration-based approach. І також в кінці подивимося на Database Versioning 2 від Redgate. От, як можна вже використовувати існуючі тули і працювати з базою даних. В кінці можемо поспілкуватися, якісь питання, відповіді, побажання або якісь свої опрочі можна віжені поділитися теж. Окей, йдемо. Автоматизація, так? В принципі, ми з вами всі працюємо з кодом, працюємо добре, заливаємо, вміємо його мерджити, працюємо з різними вершн-контролерами, TFS, SVN, Git. От. І, в принципі, є загальні практики, загальний віжен, як це має все відбуватися, і, в принципі, не є складно його освоїти, і всі якби на on the same page, так? Також при роботі з кодом ми використовуємо Continuous Integration, тули, котрі допомагають нам деліверити нашу логіку на якісь сервери для того, щоб розгортати їх. І якби от парі працюючи з кодом і CI наш працює, це якби у нас common sense є, так? А зараз сьогодні хотів би з вами ще поговорити про це, як деліверити базу даних і деплоїти на один сервер, чи на два, чи на три, по-різному буває. От. І тут, насправді, говорячи про це, на кожному проєкті застосовую свої практики, в залежності від того, також ще від клієнта, наскільки клієнт дозволяє застосовувати одне і інше. От. Але хочеться теж зараз про це поговорити разом з вами і вибрати якісь свої опрочі, найкращі якісь там, можливо, ідентифікувати плюси-мінуси. Які взагалі найчастіше виникають у нас, скажімо так, difficulties, коли ми працюємо з базою даних, так? Це, наприклад, коли схема в базі даних і нашим кодом не співпадає, так? Тоді у нас багато конфліктів, і це порізовувати не є дуже просто. От, багато мерж-конфлікти. Це коли також багато девелоперів працюють над однією логікою і використовують, скажімо так, одну ту саму базу даних або декілька, і можуть одне одному заважати, перетирати зміни, і це якби не дуже окей, так? І багато баз даних. Ми маємо девелопмент базу даних, стейджинг чи продакшн, також можуть бути. Хто щось там пише? Ага. Також можуть бути, скажімо так, бази даних. Зараз, секундочку. Я просто втратив контекст. Ага. Можуть бути різні бази даних, як ми говорили, які треба між собою синхронізувати, тому що деякі, наприклад, клієнти, вони працюють з однією продакшн базою даних, інші клієнти можуть працювати з іншою продакшн базою даних. І версійність між базами не завжди одинакова, і це зовсім нелегко трекати зміни між ними. Так. Які найбільші, скажімо так, ще є челенджі? Коли ми вже працюємо з базою даних, котра має дату в собі, це насправді не є зовсім легко, тому що ми не можемо просто взяти і, скажімо так, застосувати певні зміни до якоїсь схеми бази даних, і нам потрібно, щоб дані були, залишались на своєму місці і не можна їх перетирати. От, інтегрейшн бази даними, робота з ними теж є досить непростою. Інтегрейшн бази даних – це база даних, з якою працює
як я вже говорив, декілька аплікацій, і по-різному вони можуть доступатись до бази даних. От. І треба зберігати базу даних між різними інвайрментами одинаковою. Ну і навчитись мержити конфлікти між різними базами. Так, які взагалі є апрочі для роботи з базою даних? Є такий так званий state-based approach і є migration-based approach. Я зараз не буду на них зупинятись детальніше, я просто перелічу, що от такі от вони є. А далі вже в процесі презентації ми на них подивимося і розглянемо більш детальніше і проведемо демо. От, взагалі потрібно базу даних тримати в себе в source контролі, так? Щоб всі зміни, які ми робимо взагалі до бази даних, вони повинні здійснюватися тільки через source control. Не можна брати так, от неправильно брати так от з SQL Management Studio і там ручками щось додати, апдейтувати, так? Тому що якщо кожен так почне робити, то між девелоперами ну, все буде по-різному, і це призведе до конфліктів, які ну, буде дуже важко пофіксити. От, і тому потрібно її тримати в source контролі, щоб у всіх було все одинаково, і всі зміни проводити тільки через source control. Схему бази даних, референс дату. От. А які взагалі є дані? В базі даних є два типи даних. Перший тип це є master data. Це є такі дані, які можуть змінюватися нашою аплікацією, і вони можуть віддалятися, апдейтуватися, ну, їх може взагалі не бути. Інший тип даних це є reference data. Це є такі дані. Це є такі дані, без яких наша аплікація, скажімо так, взагалі не може працювати. Ну, може працювати, але не буде правильно працювати. Які є задефайнені при старті нашої аплікації, і ми не маємо як юзер цієї аплікації можливості, наприклад, взагалі їх видалити. Наприклад, такі дані, як там країни, там міста, області, в принципі, вони не міняються, вони завжди повинні бути запопулейтені і тримати їх в базі даних. Так, ага. Також по роботі з базою потрібно її деплоймент включити в CI процес. Незалежно від того, що ми використовуємо там чи TeamCity, чи Jenkins, чи GitLab, чи Octopus Deploy, цей от процес повинен бути відлагоджений і модифікуючи код, відразу потрібно модифікувати domain модель. Entity, котрі представляють наші таблички, і разом всі зміни заливати на TFS чи ну, source control, а відповідно CI дергатиметься і також роздеплоюватиме нашу базу даних разом з кодом. Тоді все тримається разом купи. Інколи таки трапляється на TFS практики, знаю, що девелопери юзають одну ту саму базу даних, над нею працюють, бо не мають можливості, ну, по певним причинам, мати кожен свою індивідуальну, котра би була синхронізована з, скажімо так, девелоперською базою даних, так? І, ну, це насправді не зовсім окей, але, тому що можна багато чого поламати ненавмисно, і база, ну, дуже важко підтримувати версійність, дивитися її історію. Бажано таких ситуацій уникати, щоб кожен девелопер мав свою індивідуальну базу даних і була якась, скажімо так, одна загальна девелоперська база даних, стейджинг якийсь чи продакшн. Ну, підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що зберігайте всі зміни до бази даних в source контролі, інтегруйте базу даних в CI процес, оновляйте рефакторити базу даних разом з кодом, от, і девелопери повинні працювати кожен зі своїм database інстансом. Окей, повертаємось до наших апроачів. В даній презентації я буду розглядати цих два поточних апроачів.
От, я розумію, що є ще більші, ну це два такі, скажімо так, найбільш популярні. Який з них буде краще, який ліпший, вам буде більш підходити, ну ми вже подивимося по ходу роботи з ними. Ага. Давайте зараз глянемо на. Я тут заготовив собі певну базу даних, та, таку простеньку, бо щоб загальні базові речі концепції показати. Наприклад, якась initial database є, так, має табличку users з пусту і яка створить процедура, котра щось витягує з цієї таблички. Так? І нам потрібно з вами. Зараз ми говоримо про state-based approach, так? І нам потрібно з вами зробити її, скажімо так, початку. Розмапити її в наш проект Visual Studio для того, щоб вже в Visual Studio з нею працювати і комітити зміни, таким чином оновляти її, так? Як state-based approach до того підходить? Ну, взагалі такі концепції, що ми створюємо якийсь початковий снапшот бази даних. Як ми це зробимо, я вже потім покажу. Маємо певну comparison tool, котра буде порівнювати нам наш код і базу даних. І на основі того, як ми будемо правити код, comparison tool буде вносити зміни до бази даних, генерувати upgrade SQL script та виконувати його в базі даних. Цей процес можна виконувати як самому з Visual Studio паблішити, або можна його підключити до Continuous Integration процесу. Migration-based approach. Він ж більше спрямований на написання для на оновлення додавання змін до бази через певний migration. Migration один там зробити табличку, другий оновити, третій там створити інший інстанс. Тут в state-based approach, попередньому, якому я говорив, зав'язка більше буде відбуватися на версійності баз даних. На основі її версійності ми будемо аплаяти ті чи інші зміни. Тут в нас основну роль відіграватиме міграція. І міграція повинна виконуватись в певному секвенсі одна за наступною. Так, давайте зараз з вами. Ага. Які ми основні з вами зараз? Я хотів би зараз з вами попробувати за один-два approach, перший state-based approach, так? Але які операції ми будемо робити з в базі? Перше, ми просто перейменуємо колонку, відповідно, модифікуємо storage процедуру, сплітнемо first name, last name, так? І винесемо, скажімо так, якісь дані, котрі. Можна positions в окрему таблицю. Так. От є наша база даних. І нам потрібно зробити її initial snapshot. Так? Ми маємо, скажімо так, якийсь пустий solution. Так? І нам потрібно зараз з вами зробити сюди і проекцію цієї бази даних. Visual Studio пропонує нам готові вже проекти SQL Server Database Project. Які ми можемо створити. І ми зараз перенесемо цю базу даних з SQL сервера собі в наш проект. Зробимо її проект. Так, Visual Studio забирає трошки часу, щоб це створити. Так, які ми будемо використовувати для того тули? Для того, ну, можна, є такі дві більш відомі тули, це є від Redgate SQL Compare. От, взагалі, Redgate дуже така крута, скажімо так, круті впускає програми для роботи з базою. І на основі її навіть продуктів Microsoft також розробив цей темплейт для роботи з базою даних.
От. Але насправді продукт RDA це досить дорогий, я б сказав. От. І інший фрішний це є SQL Server Data Tools від Microsoft, котрий є вшитий Visual Studio, який ми, власне, і будемо зараз використовувати. Окей, повертаємося до Visual Studio. Так, права кнопка. Schema Compare. І тут нам потрібно з вами вибрати source і target. Source у нас буде наша з вами база даних, яку я щойно показував в SQL Management Studio. А таргетом буде наш проєкт бази даних. Порівнюємо їх разом. І тула нам показує, що в нас є табличка, є процедура, в базі якої немає в проєкті. І пропонує нам апдейтнути наш проєкт. От у нас створилася DBO Project, в якому додалася юзер-табличка і Stored процедура. Так, рекомендую зберегти цей compare файл. Він нам ще в майбутньому пригодиться. Так, я назву його SQL Schema. Він автоматично не додається до проекту, тому треба його додати самому. Окей. Ну, ось так от ми з вами просто зробили initial snapshot бази даних, так? Ось. Але, як я говорив, взагалі state-based approach, він працює на версійності. І що таке версійність? Версія 1, скажімо так, це от певний стан взагалі всієї бази. Наявність сторед процедур, відповідний текст сторед процедурах, структура таблиці, ключі, констрейнти і так далі. Це є певна гарантія, от версійність гарантує, що от база перебуває в тому стані. Версія 2 вже носить певні корективи. От. І цю версійність необхідно трекати. Так? Як ми будемо це з вами трекати? Для того необхідно створити певну табличку Settings. Так. Створити табличку Settings. Додати два поля Key Value, скажімо так, Name Value, де ми будемо зберігати version і числове відображення цієї версії, так? Ну, там не обов'язково можна, там можна в таблиці будь-що зберігати на майбутнього. От. Але для початку, от так, ми створили з вами табличку Settings. Тепер що нам потрібно? Нам треба теж порівняти. А, Compare вже є відкритий. Порівняти нашу базу даних і наш проект. Відповідно, нам тула покаже, що у нас є табла Settings, якої немає в проєкті, і потрібно додати її в наш проєкт. Додаємо. І в табличці папочці Tables у нас з'являється табличка Settings. Так, добре. А як ми будемо з вами інкрізати версійність? Так, ви запитаєте. О, для того, щоб це зробити, нам потрібно використовувати певний скрипт. Post-deployment скрипт. Давайте додамо табличку, папочку скрипт створимо, в яку додамо post-deployment скрипт. Це є такий скрипт, який буде кожного разу виконуватись, коли ми будемо паблішити нашу базу даних з Visual Studio на базу даних. Post-deployment. Задекларуємо певну версію 1, так? Так, я тут скопіював вставок для того, щоб зекономити час і не набирати це зараз. От,
Ми будемо дивитися. Якщо це перший рекорд, ми вставляємо в табличку Settings одиничку. Якщо вже існує там певна версійність, то будемо оновляти її, так? Ось, наприклад, нам потрібно зараз. Ми з вами як? Ми зробили вже initial snapshot якоїсь бази даних, так? Зараз ми підготували скрипт, зробили settings табличку, де будемо трекати версійність, і підготували post-deployment скрипт, котрий буде нам дивитися за версійністю. Я пропоную зараз взяти якусь іншу базу даних, наприклад, production база даних, на мене називається. Звісно, що ця база даних, ну, в реальному житті знаходиться на іншому сервері, і деплоїти в неї треба буде через CI, але не так через Visual Studio. От, але вона, як бачите, є пуста, і я, наприклад, зараз хочу, щоб задеплоїти сюди всі зміни, які я проектував з Initial Database, так? Для того мені потрібно вибрати Publish, вибрати сервер, на який я хочу запабліщити мою базу даних. Тут можна підналаштувати собі конфігураційний файл. Тут багато налаштувань, так? Я також збережу собі цей publish файл і обираємо publish. Так. Бачимо, що все успішно запаблішилося. А що відбувається? У нас генерується скрипт. Тут є деякий допоміжний T-SQL скрипт. Як ви бачите, наші таблички створить процедури, складаються в єдиний скрипт. От, і створюємо табличку Settings, Users, створить процедуру, налаштовуємо, так? І інкрізуємо нашу версійність. Так, давайте подивимося, чи воно тут дійсно все створилося. Так, табличка Users є, табличка Settings є, табличці Settings версія 1. Все, супер. Так. Давайте тепер уявимо, що з нашою продакшн базою даних вже хтось щось працює, так, і там, ну, нас додався якийсь рекорд, так. Я один рекорд додав, табличку users, і тепер у нас наступна задача буде перейменувати main email до просто email, тому що у нас email тільки один, ну, не треба main email, так. Як ми це з вами будемо робити? Нам потрібно відкрити табличку Users і користуватися рефактором. Рефактор rename. Ops, я не то перейменовую. Rename. Так, прибираємо main email. Можемо подивитися зміни. І в нас створився рефактор лог файл, в якому ми бачимо, що ми от застосовуємо такі зміни до такої то таблиці, перейменовуємо таку то таблицю в таке то ім'я. Так? Окей, не забуваємо після того інкрізнути версію бази даних до двіючки. Так? Ну, ніби все, білдуємо. А ще таке, ми тут перейменували main email на email. Також у нас є створить процедура, котра використовує теж main email, там був, вона дуже автоматично перейменувала на email, як бачите, дуже зручно. От. І давайте запаблішимо нашу оновлену базу даних. Так, все пройшло добре. Давайте подивимося, чи воно дійсно так є. Так, як бачите, маємо email замість main email, і storage процедура у нас теж повинна оновитися до email. Що і відбулося? Так, добре. Тепер ви скажете, що, наприклад, нам не подобається, що name складається Михайло Степаняк в одному. Розбіємо це на first name і last name, так? Але, ну, таким чином, щоб наші дані збереглися тут в базі даних, а не пропали. Ідемо до нашої таблички users.
До речі, перейменувати можна було би і тут, як я перед тим перейменував, а не через рефактор. Але в такому чині ми б втратили дані, тому що таблиця би намагалася перестворитися заново. Тому треба через рефактор робити. Окей. Йдемо далі. Отже, нам треба first name, last name. Так, name ми прибираємо. Даємо first name, last name. Обов'язково вони мають бути наліво спочатку. Вони вже можуть бути не наліво. Ми це зробимо, я вам покажу пізніше. І так, для того, щоб у нас не втратилися дані, нам потрібно до початку цього рефакторингу десь ці дані зберегти. Так? Ми вже з вами знайомі з таким як Post Deployment Script, є ще Pre-Deployment Script. Давайте його використаємо для того, щоб зберегти наші дані в якусь тимчасову табличку, а потім їх після нашої модифікації інсертнути назад, але вже в дві колонки. Окей. Знову ж таки, оперуючи цими всіма модифікаціями, ми повинні прив'язуватись до версії. Наприклад, версія бази даних зараз у нас з вами друга, так? Ну, тобто, якщо ми оновимо, це буде вже третя. А на предеплої в нас треба з вами зробити наступне. Наприклад, ми перевіряємо, чи версія бази даних менше трійки, та, або можна дорівнює написати 2. Ми створюємо тимчасову таблицю, в яку внесемо просто ID-шку та name з user з таблички. Та. Після того наш name розіб'ється на 2, на first name, last name. А в post-deployment скрипті нам треба з вами взяти дані з тимчасової таблиці і знову інсертнути їх в ці два поля. Окей. Робитимемо ми це наступним чином. Так. Так, ніби все. Ага, зараз має бути error. Тому що ми тут не перейменували з вами first name, last name. Вторить процедуру. Що і правильно. First name, last name. Build. Так, все відбулося добре. Запускаємо publish. Ура! Все добре, так? Ну, давайте перевіримо, чи воно дійсно так є, так? Так, select зірочка з таблички. Бачимо, first name, last name є, і наші імена на місці. Перевіримо ще також storage процедуру. Екзекютнемо її, вона запускається без параметрів. Окей. Так, все повертається, все добре, так? Окей, тепер остання наша дія – це position. Нехай Михайло Степаняк девелопер, та і на все, якщо у нас будуть інші рекорди, вони там можуть бути QC, там PM та інші. Та, відповідно, треба тут зробити position ID і створити position з table. Так, давайте це зробимо. Окей. А, до речі, ця штука, яку ми отак з вами з даними працювали, отут створюємо pre-deployment script, дані виносимо тимчасову табличку, та потім в кінці post-deployment переносимо назад в інших, це називається data motion. От. Так, нам треба з вами створити ще одну table. Давайте її створимо. Так. Назвемо її positions. І котра буде містити просто два поля ID та name. Окей, Ctrl-S, так. І тепер нам треба табличку users оновити. Додати constraint. Додаємо position ID і додаємо constraint reference foreign key на position ID. Так. Спочатку ми робимо її налом, position ID налом. Чому? Тому що якщо ми
будемо створювати тільки спочатку, нам треба буде щось там задати в Position ID. Якщо там щось не задамо, то це буде error. Відповідно, ми зараз і робимо nullable, а потім ми заберемо null. До речі, я не пам'ятаю, чи я таблиці. Ні, там добре зробив. Окей. Є. Тепер треба написати, табличку ми з вами оновили. Тепер треба написати логіку pre-deployment скрипті, котра нам тимчасову табличку збереже дані, які ми вже маємо в існуючій колонці positions. Так. Так. Не забуваємо, я зараз собі інкрізну тут до 4. Так. І deployment скрипті, як ми це зробимо. Я це можу закоментувати. Теж, ну, тут можна не коментувати, просто прирівняти до трійки, і тоді воно так не буде рахувати. Так? Якщо у нас current version менше четвірки, тоді ми в табличку positions інсертуємо наступні позиції та рекорда, так? І апдейтуємо табличку users відповідно до того, що нам потрібно тут вставити. Опс, сорі, це трошки не то. Я не звідси скопіював. Ось це. Ми робимо тимчасову табличку positions на передеплої. Так само, як ми робили подібно з неймом, коли ми робили на first name, last name. Все так само. Так, і на post deployment нам потрібно з вами оновити. Так. Looks like ми зробили все необхідне. Я ще раз все дабл-чекну, чи у нас все на місці. Окей. Сейвуємо. Build. До речі, ну, я навмисно це роблю насправді. Тут нам потрібно оновити сторід процедуру, тому що треба буде join зробити, так? От, до positions по діжці. Тепер робимо ще раз build. Давайте запаблішимо нашу нову скіму на базу даних. Publish. Опа, все окей. Ну, подивимося. Що нам вертає сторід процедура? А, ну, навертає те саме, так. А в таблиці users ми бачимо position ID. І так, нам треба це рефрешнути. Refresh. Таблички. Positions табличка з'явилася. З'явилися, в ній мають бути дані, які ми інсертнули, 3, так. І табличка users має foreign key на табличку positions. Все добре. Окей, ми зробили те, що ми хотіли. І, в принципі, ці ті всі задачі, які я поперед тим окреслював, що нам потрібно з вами зробити модифікації, так? Ще я би хотів додати reference дату, скажімо так. Reference дата – це от, припустимо, що ці от позиції, вони є незмінні через аплікацію, так, і вони повинні бути доступні тільки, ну, не для модифікацій. Як це робиться? Це робиться наступним чином. Додаємо певний скрипт reference data. Так. Виглядає наступним. Якщо немає, то вставити. Якщо є, це оновити. Так. І включимо його в наш CI процес. Можна його підключити через так, щоб студія не комплейнула, я забираю. З таким чином це я документую, поки що, бо нам це не потрібно. І так можна модифіковувати референс дату. Якщо ми, наприклад, захочемо зараз з вами девелопа поміняти на техліт, так? Адмін на DevOps, це можна зробити так, сейванути. І post-deployment необхідно інкрізнути версію до п'ятірки. Так, build
build і publish. Все пройшло добре. Тепер, якщо ми з вами подивимося, наші позиції оновилися і сторід процедури відповідно. Так, демо, з демо для state-based approach, це все. Йдемо до нашої презентації. Що там у нас далі? Ага, що таке дріфт? Мабуть, я ще про це не сказав. Та? Це зміни в базі даних, які ми зробили ручками, не через source control. Це є дріфт. Дріфт бази даних, тобто коли багато девелоперів можуть, ну, реально щось похирити. Це насправді потім дуже важко з ним поратися. Тепер поговоримо про migration-based approach. Тут в нас всі зміни будуть вноситись, ми будемо створювати певний клас. Ну, migration-based approach, напевно, вам зрозуміли, більше всім ви працювали з Entity Framework, Code First, наприклад, або хтось юзав Fluent Migrator, то зміни даються через окремі класи, up-down методи, і кожна міграція домовляє щось, вносить апдейти до бази даних. Та? І його плюсом є таке, що якщо наша база даних, наприклад, вже є, ну, міграції, вони йдуть одна за другою, 1, 2, 3, та 4, не може друга виконатись там, не маючи першої. І, але якщо вже база даних перебуває в певній позиції, там, наприклад, в другій, та, то тоді ми, перша міграція не буде виконуватись. От, зразу з другої підемо. Так, то я трохи здалеко зійшов. Давайте я зараз теж демо до демо. Демо до демо. І попробуємо з вами migration-based approach, так? Я вже перед тим заготував собі певний скелетон, та такий от проект, де ми зараз будемо це реалізовувати. Створив тут folder migration, де будемо додавати міграції, цей клас library тип проекту. І зараз нам потрібно додати з вами Fluent Migrator. От, я буду через нього це робити. Package Manager додаємо. Як бачимо, Package Config нам задався Fluent Migrator Vasers 1.6.2. Так. І для того, щоб його з ним працювати, нам я буду працювати з ним через. Ні, давайте спочатку я додам певну міграцію. Так. Створю новий клас, який назвемо якось initial. Нам треба заюзати Fluent Migrator. Enter, enter. Так, і тут ми захочемо з вами створити, наприклад, таблицю. Упс. Так, users з такими атрибутами, такими значеннями, так. І також нам треба створити процедуру. На жаль, не можемо ми так через sharp логіку створити процедуру, доводиться через execute SQL робити, так? От. А rollback ми будемо дропати таблицю users і створити процедуру. Також необхідно не забувати додати атрибут migration 1. Так. Упс, а що воно? Тут. А, я не там додав. Над класом. Над класом. Build. Ага. Тепер, як ми будемо використовувати
нашу migration. Тому Fluent Migration, який ми додали через Linked Package Manager, для того, щоб заносити зміни в базу даних. Там є декілька варіантів, як це можна зробити. Є MS Build Runner, який підключається до TeamCT, а можна через Batnik. Я зараз це буду через Batnik робити. Де я прописую шлях до Migrate.exe файлу, вказую версію SQL сервера, вказую DLL-ку, з якої брати код міграції, і connection string. До речі, Fluent Migrator, на жаль, не працює з 2016 сервером поки що. От. Окей. Looks like ми налаштували все, що потрібно, і ми готові з вами викотити наші зміни в базу даних. Так? Будемо працювати зараз. Так, я от... Маємо пусту dev database якусь. Так, ну я рефрешну, переконаюся, що... Що вона пуста, бо я трохи практикувався перед презентацією, щоб на нічого не було. Так, є. От, нам потрібно сюди задеплоїти зараз ті зміни, які я щойно зробив. Як ми це робимо? Так, нам потрібно запустити Batnik. Окей. Так, треба. І тут бат. Окей, супер, є. Як бачите, тут підтримується теж транзакційність, begin transaction, створюємо таблицю і створюємо storage процедуру. Виглядає на те, що все створилось добре. Давайте подивимося, чи воно справді так. Так, і є users, є табличка, вона має, мабуть, пустою в нас, так. І автоматично створилося version info. Тобто тут мені не треба самому її створювати. Fluent Migrator вже сам про це думає, додає там дату, версійність. Та. До речі, версійність також ще, тут я юзаю int, та, також версійність юзаю там таймстемпи. От, ну, насправді там холівари в інтернеті теж точиться багато, що краще юзати. От, ну, не завжди добре таймстемпи теж використовувати, складно там розібратися, мержити, ну, ми вже про це поговоримо трохи пізніше. Ну і storage процедура наша створилася. Все на своєму місці, так? Йдемо далі. А, ще таке, ну, ми якби з вами створили метод up і метод down, і взагалі, коли створюємо нову міграцію, обов'язково треба запускати два методи. От, щоб перевірити, ну, чи все дійсно працює так, як потрібно. Дропнутись повинно все. Так, видалено. Перевіримо. Refresh. Окей, табличка, tables пуста, programmability і створити процедури теж нічого немає. Супер, те, що потрібно. Створимо назад і рухаємося далі. Так, тепер нам необхідно, ви пам'ятаєте, з першого демо перейменувати колонку main email на email. Додаємо наступну міграцію. А я тут варто додати префікс 0.1. Не треба. Для того, щоб ордер зберігати. Так, отже, вертаємося до перейменування колонки. Імплементуємо два методи migration класу і перейменуємо main email, таблички users до email. І down зворотня дія, так. Білдуємо. Ага, допустимо, в нас там з'явилися якісь дані, так? Я або додати їх. Нехай в нас з'явилися якісь... А, то не тут. Це приможно. Так. Так, додаємо якісь дані. Табличку, щоб було цікавіше. Refresh.
Гінта. Тепер ми хочемо перейменувати main-email до email просто. Ми це додали в ці наші другі міграції. Збілдували. І запускаємо наш батнік. Так, rename column completed. Все окей, подивимося. Заходимо сюди. Беремо select зірочка з users. Все добре. Email, як бачимо. Так, наступна, третій кроком буде сплітання нейму на first name, last name. Додаємо клас, називаємо його split name column з наступною логікою. Метод up матиме, додаємо спочатку first name, last name колонки, потім інсертуємо в них значення, перед тим спітнувши з колонки name, видаляємо колонку name і апдейтуємо first name, last name, робимо їх not nullable, перед тим вони були nullable, так? І оновляємо повторну процедуру, додаємо first name, last name. І тут зворотна дія. Build. Запускаємо migrate up. Заходимо в нашу базу даних і перевіримо, чи все дійсно так відбулося. Так, first name, last name. Можемо зайти в storage процедури, подивитися, теж перейменовано, ну і можемо її заранити, в принципі. Тут вона в мене витягує тільки три поля, потім я додам, щоб ще буде позицію витягувати. Так, четвертим нашим кроком було це позицію, position, витягнути, ну, додати позицію, так, табличка users, вона, пам'ятаєте, має тут developer замість position ID і ключа. Додаємо міграцію. Так, знову забув додати 0.3. Тут же 0.4, щоб не забути. Так, я попередньо вже заготував собі код. Отже, ми тут екстрактуємо, так, створюємо таблицю positions, так само як аналогічно попередньому демо, плейтуємо таблицю даними, створюємо таблицю column position ID в таблиці users, оновляємо storage процедуру, не оновляємо storage процедуру, а оновляємо значення в position ID, ну, ініціалізуємо її, так. От, тут вона nullable поки що є, потім буде not nullable. Тут же нам position не потрібно, ми її видаляємо. Окей. Окей, я поки що не апдейтую, тому що я не юзаю її position в спорті. Build. Запускаємо. Дивимося, що у нас відбувається. Так, тут у нас ID-шка появилася. Дивимося, ага, позиції, position з'явилася табличка, що ми і чекали. І табличка users повинна мати key, має. Окей, супер, ага, ну, ми не загадали з вами версійність, вона автоматично інкрізується, так, так і є. Добре. Окей, так, тепер, якщо ми захочемо з вами змінити референс дату, так, для того додаємо міграцію. І SQL код пишемо наступним чином. Так, build. Вже звично запускаємо наш батік. І так, так, так. Ага, і дивимося, що значення помінялися. Developer на tkLead, admin на DevOps, так? Окей, добре. Ага, тут знову забудати 0.5. Потім ще одну тулу треба подивитися. І тому пропускаю додати, інкрізнути версію.
Так, тепер в нас створити процедуру потрібно, скажімо так, оновити, так? Для того додаємо наступну міграцію. New class. Add position from. Так. Заюзаємо з вами створити процедуру. Створити процедуру ми цього разу не будемо тримати не будемо задавати таким чином. Так? Через execute SQL, а додамо її в folder. Oops, new class. Add new item, як text. Users. Так, і вона матиме в нас наступний міст. Витягуватиме необхідні нам поля і матчитимемо до positions. А доступатимемося ми до неї наступним чином. Трохи зручніше, я прошу. Build. І давайте оновимо нашу storage процедуру бази даних. Упс, щось сталося. Could not find part of. Ага, правильно. Створити процедуру. Ну, я там забув додати до copy always build. Could not find part of. Beam story procedure select user SQL. Можливо, ще раз copy always build or rebuild. Так. Шляхи однаково, назви однакові. Однакові story procedures. Однаково Ctrl S. Ну, давайте ще раз. Дивно. Could not find. Select users. А посмотри, може ти там в папці нету. Та я посмотрю зараз, я пам'ятаю, але вона має бути. Мені дивно, що воно це не знаходить її. Але немає, немає. Бач, немає. Студія тупить. Права кнопка Properties, Copy Always. Я попробую побавитись. Build, rebuild. Так, ну гляну ще раз. Не ж буду я її руками підкладати. Папочки. Дивись, папочка Stored Procedures не з'явилась. Не з'явилась. Може видалити дебаг папку і збілдити? Ні, ну так я попробую вже так. Я ж rebuild робив. Воно ж те саме робить. Так. Ну, давай ще раз. Дивимося. Так, це моє вже подивився. От є вже. А, зачекайте. Так, я зрозумів. Я просто не там додав. Не можна додавати створити процедури в папочку Migrations. Треба її вище додати. От так. Чи так буде добре чи ні? Так, open folder. Так, добре. Давайте ще раз. І так, цього разу все добре. Створить процедура оновилася.
Додали мейли. Ну, ним словом, те, що потрібно зробили. Так, ну, з migration approach я закінчив. Можемо закривати і повертаємося до нашої презентації. Ага, давайте порівняємо тепер два approach. Та? Ми розглянули state-based і migration-based. От, коли які використовувати, які бенефіти, які я побачив, які я знайшов в інтернеті, які відгуки, блогери, що пишуть, та? От, якщо розглядати state-based approach, на ньому легше хендлити конфлікти через compare tool, яку ви бачили, так? Migration-based approach – це робити трохи важче. Чому це важче migration-based approach? Тому що ми маємо дуже багато migration, котрі зав'язані по ланцюжку одна на одну. Якщо, наприклад, ви апдейтуєте десь там якусь сторку в API в одні, а потім її апдейтують багато девелоперів, от, то важко смержити. Ну, можна, звичайно, але важче. От, тому state-based тут має кращі показники. Data motion. Для того, щоб, пам'ятаєте, нам перенести дані, тобто, ну, там, розбиваючи колонку на дві, потрібно там преддеплоймент, постдеплоймент, скрипти юзати, пам'ятати, там, ну, зав'язувати до версійності, нічого не пропустити. От. З migration-based approach це простіше, тому що там сама migration tool це все хендлить. З багатьма базами даних, опс, так. З багатьма базами даних в state-based approach не так легко працювати, тому що якщо вже деякі бази даних, вони можуть бути зав'язані до якоїсь версійності, наприклад, деякі клієнти не хочуть певних змін, інші хочуть, а код то вас один, от, тому там трохи важче з тим буде. У migration-based approach з тим простіше, тому що там в нас кожен апдейт до бази даних зберігається в окремому migration класі, скажімо так. Та? От, ну, з бранчами легше працювати в state-based approach, і, ну, migration теж добре з ними. Коли які використовувати? Якщо у нас є дуже багато логіки на стороні SQL сервера, то ясно діло, що оновляти краще через state-based approach. От, робити comparison, і тоді легше. Якщо не багато баз даних, є логіка, в основному логіка зосереджена десь на C-Sharp логіці, тоді тут migration-based approach буде мати місце, ну, логічніше його використовувати. От. Якщо велика distributed team, скажімо так, це для того, ну, це опирається, чому тут написано, це в сторону мерження конфліктів, так, якщо, ну, чим велика team, більше всі комітають, і легше буде мержити зміни через state-based approach. Якщо маленька тіма, то тоді migration-based approach підійде найкраще, тому що якщо маленька, тому що, ну, мало апдейтів відбувається, мало migration-ів йдуть одночасно. Окей. Ще хотів би з вами про RedGate tool поговорити. Ага, database versioning tool. В принципі, ті два approach, які ми з вами розглянули, можна собі вибирати, якийсь і девелопити, та, або той, або інший, можна свідчити. Взагалі, деколи я бачу, девелопери свідчаються, починають аплікацію зі state-based approach, потім, коли дані там набиваються, вже даних багато, і state-based approach трохи незручно ним data motion робити, то свідчаються до migration-based approach. Та. От. Але є вже на вже готові рішення. Компанія RedGate пропонує певні з них, і розглянемо зараз з вами його RedGate плагін SQL Source Control, як він допомагає нам працювати з базою даних. Так, повертаємося до SQL Server Management Studio. Окей. Так, я думаю, я ці коннекшени вже можу, це можу виключити. Close all documents. Окей. Нехай у нас є project, кожен девелопер, нехай у нас є два девелопери, та, і кожен працює з своєю базою даних. Та, є project dev1, project dev2, та, і є якийсь project тестова база даних. Так. Ось, і, наприклад, девелопер 1 має вже певні тут entity в базі даних, та, створит процедура є, є якісь таблички, є entity, ну, подібно до попередньої баз даних. Та.
І нам не потрібно, і нам потрібно цю базу даних додати в TFS, додати в проект. Як ми це можемо зробити? Як ви бачите, маємо тут, я вже поставив собі SQL Source Control від RedGate. І зараз хочу зробити, додати його до бази даних. До TFS, вибачте. Так, але зараз SQL. Трошки тут підвисло. Зараз я спробую ще раз. Запускаємо. Ага. Може, через те, що в мене було два запущено. Давайте я ще раз попробую. Тут паралельно вікно запускається SQL Server Management Studio, в яку інтегровані вже є окей. Так, беремо базу даних, яку ми хочемо прилінкувати до source control. Як це відбувається? Права кнопка. Link database to source control. Можна вибрати до source control, можна до якоїсь папки, немає значення. Беремо до TFS. Я вже попередньо там connection створив. Це мій власний цей Visual Studio аккаунт. І вибираю зараз собі папку, в яку я буду зберігати зміни до бази даних. Саму базу даних закину в TFS. Link. Лінкуємо зараз. І ми прилінкували, тепер треба закомітити зміни, так? Перший раз. Отже, ми бачимо, що у нас там є певні таблички, створити процедури. Пишемо там, коміт. Комітуємо зміни на TFS. Так, тут от в мене вже вони повинні появитись. Тут я вчора щось практикувався собі, так? Історія зберігається. От наша папочка scripts. І тут перенеслися її таблички. От. Таблички, створити процедури та інші зміни. Не відкривається так. Окей, є, так? Якщо ми хочемо, щоб перенеслися дані, от, в принципі, потім покажу, як це зробити. А тепер вона зразу нам зелена стала, відобразилася, тому що ніби вона підключена. Тепер скажемо так, що якщо ми хочемо, щоб дані перенеслися, то необхідно вибрати link staking data. Тут у нас у виборі ми можемо вибрати, яких саме табличок ми хочемо це зробити. І гуляємо. Коміт на TFS, так? І вони залилися у нас на TFS. Тепер, наприклад, приходить другий девелопер і хоче працювати також з цією базою даних, але все локально, хоче мати все локально на свою базу даних. Він як робить також link до source control, link до next, і вказує папку, з якої брати вже раніше заготовлену нашу з вами структуру. От наші з вами таблички, котрі з'явилися. Select, link. Так. Окей, є. І тепер нам треба get latest.
Get latest, okay. Тепер ми повинні мати фактично ту ж саму копію. Select. Так і є. Добре. В принципі, можна отак от, ви концепцію зрозуміли, заливати, там, мержити, і це не є складно, дуже подібне до стандартного, от ми код мержимо, так? Тепер, якщо нам потрібно зміни, наприклад, з одної чи з двох баз даних, залити на якусь тестову базу даних, чи на стейджинг, чи як це робиться, так? Так, для того я буду використовувати SQL Compare. Ой, він же в мене запущений теж. От, New Project. Так, секундочку, мені щось появилося на другому моніторі. Так, сорсом у нас буде. А, у нас не буде. Код мав бути. File, New Project, Source Control. Угу. І будемо порівнювати з сервером. База даних Project Test Compare Now. Це та туда, яку я на початку говорив презентації. Так, бачимо 4 відмінності. Робимо deploy. RedGate генерує нам також подібний скрипт, який нам SSDT перед тим генерував. Нажимаємо deploy, deploy now. Окей. Тепер дивимося, чи є наші зміни тут. Refresh. Є. Ага, а даних немає. Ага, даних там не включалися, бо я, ну, дані з дев бази даних на продакшн, ну, не потрібно продавати. Так, йдемо до презентації, хоча мені здається, що в мене вже все. О, все, в мене все. Закінчив. Літературу, можливо, не додав, в принципі. Redgate блог та, ну, Google Plural сайт, що там ще. Ну, я закінчив. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, я готовий. Миша, спасибо большое. А вот такой вот вопрос. А ты не смотрел вот эти, ну, миграции Entity Framework в сравнении с FluentDB Migrator? А какого самого фреймворка? Entity Framework, которого, ну, да, я не уточнил, Core, они переделали миграции, и большой плюс то, что, в принципе, это теперь можно прямо в коде править C-Sharp, но очень похоже стало на FluentDB Migrator. Ну, может, не такой синтаксис, но теперь в коде правишь, и можно накатывать на новые базы без проблем, не нужно там перегенерировать транзакции и тому подобное. Ага. Ну, я в курсі, знаєш, так не дивився трохи, бо... А ти маєш на увазі навіть на сторі процедури можна так само описувати чи ні? Ні, сторі процедури це як звичайно, як SQL скрипт. Да? Ага. Ну, тобто RAW SQL. От, пишеш текстом. Наверно, це не дуже удобно дане. З файла не можна, якщо ти про це. Ну, так. Да. Ну, я з Core Entity Framework ще так не працював дуже багато. В принципі, я хотів, щоб все вийшло, і вирішив не експериментувати з Core. Взагалі, я думав в презентації показувати на масі, в принципі. От. Але єдине, що я там SSDT для мене не було. Хоча з міграціями було б все окей. Тому я а ще такий питання, Міша. А от якщо використовувати от ці Data Tools, ну, Integration, або як вони, Data Tools, SQL, якщо ти це інтегрив... Ну, ти зі студії це паблішив, да. Вот. А как это все, ну, в Continuous Integration, что у меня на выходе должно быть, например, для Release Management? Ты упоминал, там, если Octopus Deploy, там, или Release Management, там, VSTS от FS. Что я, какой артефакт должен у меня получиться? Это мне нужно скрипты передавать или там какой-то, ну, бинарный генерируется и потом его запускать? Как это все интегрируется? Можешь немножко рассказать, если копал? Ну, насправді не копав, але, як я розумію, тут генерується скрипт. От, і цей скрипт згодовується з CI, він ще в базі даних його проранює. Я так думаю. Понял, спасибо.
Миша, а я немножко пропустил. Ты показывал два approach. Первый state approach и второй, не помню название, Migration. migration. Вот. А можешь четко показать в проектах, ну, у тебя там есть демо, да, проекты, где там, какая часть отвечает за миграцию схемы и какая за миграцию даты? А я закрыл, а нет. Міграцію дати, це ти маєш на увазі ось це, так? Ага, тобто, якщо ми хочемо, ну, змігрувати, у нас позиція була в текстовому вигляді, Ми і можемо, хочемо. я зрозумів, про що ти говориш. Ну, тут я показав один варіант, як можна створити процедуру, бачиш, винести в Stored Procedures, та, і текст, і SQL файл створити. Так же само можна це потім, ну, туди дані reference data зберігати аналогічним чином. Отут. Ну, ти зрозумів, так? Чи якщо треба, Ну, може потім після. я би хотів на якомусь реальному проєкті, може після мітингу покажеш, бо Ну, давайте тоді після якраз мітингу. актуально для мене. Окей, добре, Дякую. дивимося. Миша, можешь еще объяснить, как при первом подходе, этот state-based approach, нам откатить базу к предыдущей версии? То есть, если мы используем migration-based approach, я вижу, здесь есть ну, методы up-down, если мы проходим батник на migrate-down, то ну, у нас откатится к предыдущей версии. А как это сделать при первом подходе? Ну, там так не вийде, там необхідно створювати вже нову версію бази даних і робити ті зміни, які ти хочеш, щоб якби вони були відкочені. То есть с нуля и прогонять только до той версии, которая мне нужна. Правильно? Ну, то есть если у нас сейчас, допустим, три версии, а мне нужно вернуться ко второй, то я создаю новую базу и делаю только, ну, прогоняю вот эти вот скрипты только до второй версии. Хорошо, спасибо.